Раз, два, три, чотири, раз, два. Приблизно всередині 50-х років з'явився на чужині гурт молодих поетів. Ці молоді таланти відразу ж зацікавили критиків та любителів поезії незвичайними в українській літературі темами та формами. А найголовніше, здивував факт, що далеко від рідної землі молоді люди, виховані на чужих континентах, продовжують розвиток української літератури. Ода до кафе. О.Л. Вороневичу. О тепле місце відпочивання тіла, де можна розвісити мокрі полотна шкіри, висушити на вітрі сухих, але ласкавих хвиль, під втоми, ноги поставичи, чекаючи, аж біль стече на долівку тихим скимлінням ножа. За склом в синьому світлі неба боротимуться ще деякі. На ґратах каналів лежатимуть мокрі, безголові трупи. Відходитимуть останки бунтівників із без'язиким, німим прапором, але не розчаровані. О місце відпочивання сухих, як горіх, півкуль кучерявого мозку, де можна, залишивши поле бою, оглядаючись, перестати бути винним, дряпаним, санем всередині, де можна майже заснути із ротом повним смаку молока жовтих грудей південних овочів, де можна плакати приємними слізми, які течуть, як роса із фіялкових очей, де можна принести Богові щастя дві монети в жертву, заміняти за дві хвилини теплого спокою. О святине, не маючих святинь, ти приймаєш в свої теплі долоні сподівання залюблених і розчарованих. Слухаєш вірші поетів і крикливі розмови філософів і мистців з чорними бородами. Ти пригортаєш їх до теплого, твердого живота, прикриваючи великою долонею, гладячи їхні спини і гладке волосся. О мати ридаючих сиріт, ти віддаєшся бажаючим, як дешева повія, продаєш біле, тепле тіло молодим, що шукають наповнення, і лишаєш їх спокійними і повільними, коли відійдуть. В льодових ротах висить чорна ніч, що смакує, як ніч тропіку, що нагадує язикові дихання, як у сполуці двох тамтамів. Синім язиком співає цнотлива музика, картини вже не снуються в черепі танцюючими, лиш виростають тоді на ясні хотіння і знову цнотливо плаче теплою кров'ю серце. О плач, кволе, боязливе серце, я є усміхнено, задоволений болем. Плач, серце, в святині спокою, де крізь сині вікна видно життя. А тепер жінка при вікні. Як згорнена пелюстка спів спинивсь на шибі. В твоїх руках різьба шляхів зігнулась у вітрі. Холодних карт сувої в ніч шумлять на хвилі. Повільно обручами криги пливуть до світла. Таврами ран старі обличчя крізь сіки соли, не перейде осіннє море, весняні гори.
Кремінним ходом брили снів на роздоріжжях. Туди, де над межею сніг зійшов, як квітка. Віддаль свавільний подув далекого вітру, що мчиться сонними полями і розправляє босоніжними дотиками кочугури зеленої трави. Віддаль украдений дар із стятих грош, що приносить спогад і тебе на відливах рослинного тепла. Віддаль змучена сногою думка, що пульсує важким постійним ритмом і пробивається стовбуром самоти крізь грати калейдоскопних почувань. Віддаль біле мерехтіння крил на струменях долонь, що розгалужується хвилюванням дерев і дрижанням білого мармуру на плесі синої течії. Віддаль біль білих акварель, що вихитується у бронзових бруньках на темних маяках і ждуть, щоб розприснутися воском бару і потекти рікою липкого сузір'я. Віддаль грудка туги і сон білого тепла у тонетах золотої райдоги. Що ще? Ага. Так. Окей. 172. Окей. Нехай буде. Так мало споменів, замало, щоб забути. Так тяжко бачити в пустій кімнаті, так тяжко йти крізь двері, що ведуть в пусту кімнату. Моїми пальцями прошелестіли осені, крізь пальці прослизнули весни і ночі з теплими жіночими устами. Усе йшло, і я не знав, куди. Усе пройшло, куди, не знаю. Так мало спомену, замало, щоб забути. Так тяжко бачити в пустій кімнаті. Так тяжко переходити в пусту кімнату. Шановні пані і панове, після нашої наукової сесії, яка відбулася сьогодні в попередніх годинах, ми, як заповіджено у пресі, маємо сьогодні літературний вечір. Я попрошу першого пана Богдана Рубчака. Пан Богдан Рубчак, тайний вечір. Ранку тонкого напнутий шовк вітер прошиб. Босий дощ бруком пішов, наче жебрак стукав об шиби. Губи в тебе білені крейдою, скронями крови хволої гул. Посохом кашлю браму грудей посол загупав глухо. В заль-базальтах потворний зруб цвітом очей м'ясожерним
ввечері знову тобі з-під рук рватиме нерви жертви. Термосить вітер вікном, клин грому зашарпав кашель. Тепер треба трухлявий клявіш, кістка, що раптом окрилена. В грудях більша, як та тривога. Твориш хвилинний бог над гулом, вломом, над глумом ворога трелів дрібну перемогу. Це ж я теж 17 десь років замість з усіх потвор зірвали леп ще праземних і кров як лико. Він сам, він ні з чиєї ласки, об темінь розпластавши лоб, дивився в цей світ. Горна лип виходили з ґрунтів, як спека. З природи вирізано спокій, і звірям бракувало лап підвестися. І серед сну на кониках побільшив снім. Собаки омивали місяць, що тіні фаунам розпиляв. Закон його прийняти мусять, якщо не зважиться спалить. Це народження ідола. Ну, во время пути собачка могла немножко подрасти. Зараз Патриція Килина прочитає вірш «Трагедія джмелів». Як трагедія джмелів, як шукання хрущів, сонце летить довкола куща неба, співаючи і плачучи, мов зграя птахів, своїми крилами шукаючи мед води. О, сонце, сонце, куди ти йдеш? До котрого озера меду і тиші ти летиш? Чи ти не чуло про озера, що вони лежать під лодом? Під важким лодом лежать всі озера, всі кущі, і твої божевільні крила завжди будуть горіти. Будь з нами, бо день схилився і вечоріє. Здалека котиться людський гомін по цілоденній роботі. Закучерявились рожеві хмари і відплили за обрі. Замовкли ластівки на церковному хорі і дме холодний вітер. Мережа хвилі лиже берег, і перша зоря купається в морі. Господи, залишися в нас на вечерю. Не залишай нас самих у час скорботи. Україна, не степами і не горами простяглася твоя географія, на півкулях мільйонів сердець і крізь невидимі простори пісень. Не створила тебе історія, а туга за твоєю красою. Ти народилася в душах, як поезія, і твоє поняття звучить, як метафора. Країно зі стогонів і молитв, важливий продуценте смерти, недаром своєю формою нагадуєш розжоване серце. Звернення. Пані стебла, що горить, пані подвійного полум'я, покажи нам твої самоцвіти, сни твоїх мовчазних джерел. Дай нам зігнуту молитву, дикий шрам твого шепоту, душі й колеса здаються на полі невічного шелесту. Зав'яжи нам очі веселками, нехай лагідніший образ поверне до тихої матері, де пісня і світло кружляють. З твоїх хвилин, що кільчаться, вивчи нам рік заокруглений, дай нам глибокий жнива, овоч з найнижчих полів. З твоїх лісів, що згоріли,
з нашого безумного жару, з диму, що в чаші спливає. Поведи нас на край глибини. Дай нам ту тишу, що в хлібі. Дай нам народжене око, гілку спокійного терну, нитку з твоїх шат, що димлять. Там, де здригаються звірі, там, де тремтить світло в скелі, там, де згинається місяць, твоє веретено михтить. Там, де корони поблякли, там, де земля розходилась, там, де розцвітається тіло, злучились вогонь і вода. Спомин про місяць. Коли я торкаюся твого обличчя, кінчики пальців моїх відбиваються цвітом яблуні, а над нами місяць живе життям святого. Тоді в мені народжується непорочне край небо, і ти його торкаєш, немов травневий вітер. Але колись прийде він, той місяць, що був нам другом, і з возочливим дотиком перемінить щастя наше в сухий пісок. А ми ще братимемо його в пригощі і присипатимемо у жадібних долонях, марно шукаючи того близького чуда, яке так довго було з нами. Ще будемо разом дивитись у плеса рік і у плеса наших сердець, поки нас не протне холодна свідомість безсилля наших зусиль, поки не зрозуміємо, що все вже нам умерло. І тоді попрощаємось ніяковим, трохи розгубленим усміхом, і підемо одне від одного чужинці. Десь за сонцями є сни, і у них є місяця світ. Округлі спогади висять на галузках тиші, дозріваючи, як сливи. Я знаю, Іштар пішла від тебе, і ти порожній сад, де білі статуї самотності нагадують білість смерті. Питанням сполохалися уста. Ні, ще не час. Ще в зірці найдальші блищить діамантове тіло смерти, і святочні жести днів живим серпанком заслоняють свідомість тисячкратно помножених відображень твого обличчя. Але пам'ятай, колись побачиш його знову і знову, воно буде обрамлене блискучими плесами, і твій погляд обернеться у два соляні стовпи, і твій безвладний погляд марно шукатиме твоїх власних зіниць. Коли у зіницях моїх зів'януть зеркала слів, коли почорніє листя моїх долонь, коли щола мого впаде овоч останній, і осінь сивощів щепить у скроні мої, будь зо мною тоді. Будь зо мною тоді, коли за очима зостанеться тільки великий, порожній, білий місяць і більш нічого. Тоді мене люби. Як, добре? Так, є. Так, я хотів сказати, що я багато думав над тим, що таке поезія.
я ніколи не міг знайти, дефініцію. Просто тому, що поезія за широке явище і не підпадає під ніякі дефініції. Тоді я змінив питання, що поезія значить для мене, що вона дає мені. Я знав правильну відповідь відразу. Поезія робить мене щасливим, на мить робить мене вічним, також на мить. На жаль.